Органічна речовина, яка напрацьовується в результаті цього цвітіння, є субстратом для розвитку бактерій, у тому числі патогенних. Тобто це може бути і сальмонелла, тим більше, що акваторія зараз така розпріснена і вона досить добре виживає. І ця сальмонелла, вона потрапляє в воду через те, що одеська дощова каналізація конструктивно так збудована, ще бельгійцями 100 років тому, навіть більше, що вона під час таких злив змішується з фекальною каналізацією. Ці фекалії випливають в море, і, звичайно, це такий джерело збагачення води патогенними бактеріями. От коли це цвітіння вже добуває кінця, відбуваються зворотні процеси, коли ця органічна речовина розкладається, і бактерії споживають кисень, і в воді немає кисню. І тоді гине риба. Безхребетні, там такі як ракоподібні, молюски і так далі.